Вітаю вас, шановні глядачі, транспортні лихоманки. Пам'ятаєте цей потяг? Як я й думав, він став конкурентом приміським транспортом. І тепер він іноді, але дає прибуток. І зовсім я подивився там по всім лініям, котрі у нас є зараз на нашій транспортній імперії. Треба зараз зробити таку деяку інспекцію. Подивитися, що де возиться, може там додати декілька вагонів, може додати декілька потягів. Тобто ось це все відрегулювати, тому будемо займатися просто експедицією. Не будемо нічого такого новенького будувати, а просто налагоджувати. На майбутнє. Я хочу, напевно, зробити до Бахмута ще більше, щоб у нас доставлялося якихось вантажів. Далі, ось тут в Херсоні, напевно, все ж таки зробити ще другий місток, то і насправді там вони через один цей міст всі намагаються їхати, і це якось, не дуже. Можна буде для вантажних машин ось тут міст зробити, це вже потім зробимо, не в цій серії. Так, давай зараз розпочнемо з приміського транспорту. Як ми бачимо, все ж таки конкуренцію дав цей потяг. Дуже велетенську. Так, давай, напевно, почнемо з Києва. Подивимось. Київ, Охтирка, Львів. Їх наразі 4. Вони почали йти в мінус. Частота руху 3 хвилини. Угу. Я просто хочу, щоб стабілізувалася така тенденція, щоб вони не постійно їздили, а хоч якісь. Тобто я не буду прибирати зараз повністю там потяг, а просто зменшую його. Ось наразі в нього виходить скільки? 3, так? 3 вагони. Зробимо 2. На кожному по 2. Якщо на кожному по 2 буде краще, залишимо по 2. Тобто я не буду перебирати кількість самих локомотивів, потягів, а просто зменшу їхню місткість. Ось так будемо відпрацьовувати. Так, зараз я по всім пройдусь, подивлюсь. Так, вони пусті, диви, вони пусті. Пересувається, і це не є добре. Я не хочу інтервал зменшувати 3 хвилини, я хочу його так і залишити, а ось їх можна буде зменшити. Добре, тоді поїхали. Керування транспортом. Виділяємо всім. Далі натискаємо. Змінити їх і по одненькому прибираємо. Тобто у нас тепер по 2 буде. Якщо все ж таки вони теж будуть неповні і будуть йти в мінус, тоді залишаємо по одному. Нехай хоч один буде, але інтервал залишаємо. Так, все налаштували. 3 мільйони є. І тепер треба дивитися. Це повинен пройти деякий час. Ми так зразу не побачимо. Ось він під'їжджає до станції. Скільки йому виділяє станція? Йому виділяють тільки 12 людей виходить. Чи скільки? 20 людей. Добре, цей зараз заповниться, той буде пустий. Тобто в Охтирці повинен заповнитися наступний. Вірно? Давай. 22 людини. Добре, і ти поїхав. Обслуговування зараз у тебе повинно бути менше. На це я і розраховую. Угу. Поїхали. Стоп. Зупинись. Скільки в тебе? 8 людей. Бачиш, він поїхав з Охтирки і в нього всього 8 людей. Можна навіть, напевно, зменшити. До однієї стріли, щоб вона наповнювалась. Ось тут скільки? 15. Зараз подивлюсь по наповненості. Так, не того вибрав. До речі, зовсім забув, подивився, зайшов сьогодні на це, на дяку, а ви мені там донатів присилали. Дякую вам, дякую.
Я просто не дуже часто туди заходжу, тому що якби коли стріму немає, майже якби ніхто на дяку, підтримку на канал не надсилає, а там така несподіванка була. Дякую вам. Дуже велетенським. Ось ім'я ті, хто надсилали донатики. Там за елітку спрашували. Елітку, вона мені подобається, але її не дивляться, і коли в мене якби мотивація падає, то в мене вже нічого не змусить якби повернутися в гру. То мені треба якби тримати мотивацію, щоб грати в якусь гру. Навіть ось Transport Fever, так? Наразі зараз у мене паритет на Вікторії, так? Але мені Transport Fever подобається, але Вікторія, котру я записую, вона мені подобається більше наразі. Тобто паритет йде спочатку на Вікторію, а потім вже на Transport Fever. І виходить так, що Вікторії трохи більше, Transport Fever трохи менше. І ще у мене там потихеньку йде запис острова на 4000 населення. Не так вже це легко зробити, але я намагаюся. Може потім згодом і вийде. Тому поки що ось так. Ну, я розповідаю для тих, хто там питає, а чому там того нема, чому там того нема. Ну, тому що ось так, ну я теж людина, якби... Коли в мене є натхнення, я можу дуже файні речі робити. А через себе, коли починаєш там щось грати, ну, то не те, та й ви відчуваєте. Тому давайте краще, коли натхнення є, все зробити. Так набагато краще. Те ж саме було і з Конаном, звісно. На жаль, я його не вирішив на фіналити, просто так закинув. Так. Що в нас виходить? 34, так? 34. Тобто він майже наповнений. Майже наповнений. Мені тепер цікаво, що буде Львов. Так. Ага. Ну ось ти приїхав. І скільки? Ага, ось тут він вже наповнився на 40 людей. Тобто все ж таки треба 2 вагони залишати. Ну це вже добре, хоча б вже зрозуміло, що треба залишати 2 вагони. Все, тепер треба їх залишити, нехай вони стабілізуються, нічого не будемо робити. О, бачу, ось тут ось купа людей. 40. Давай додамо. Хто в нас тут? Ага, ти в нас цим займаєшся. І ти одненька, так? Добре, давай я тебе просто на інший пасажирський зміню. Це в тебе місткість 11. Місткість 10, 50 кілометрів. Давай, місткість 10, 50 кілометрів на годину, викиди трохи менше. Замінити. І в кількості 2 я тебе ось сюди зроблю. Ну, поїхала. Є. І зараз будемо так всі маршрути експектувати. О, бач, тут дуже багатецько деревини. Зараз подивимося. Чому там дуже багатецько стільки деревини. Як зробити, щоб тієї деревини було трохи менше. Так. Ага. Так, ага. Там в Охтирці треба було б переробити все це. Добре, я напевно одну серію виділю спеціально для міста Охтирка, щоб ми його там повністю все переробили. Повністю. Позаймалися, щоб там все було добре. Налаштували. І, напевно, потім одну серію спеціально для міста Львів. Щоб тут поставити аеропорт. Нехай він там буде. Ага, все. Кількість почала зменшуватися. Всі працюють. Все, залишаємо. Через деякий час повернемось. Пішли до іншої гілки. Тепер нам Херсон, Львів, а я ще там не дописав, там же Бахмут далі повинен бути. Червоненька вона. Херсон, Львів. Так. І Бахмут. Це ж гілка. Херсон, Львів, Бахмут.
Все, переходимо, дивимось. Інтервал 114 секунд, баланс мінус 2 мільйони. Нічого страшного. Скільки у вас там? По 3 їзди. Ага. Казали, нащо ти, коротше, цей... Ось сюди запхав потяг, можна було просто не на гілку, куди пробуває на кінцеву, як його, міський транспорт, а ось сюди. Ну, можна буде зараз зробити. Це швидко все налаштовується. Спробувати. Подивитися, будуть вони заважати один одному. Ось це мені цікаво. Керування. Так, це у нас третя. А яка там перша платформа? Сюди. Так, а ти зелененький. Ага. Керування. На другу платформу. Ну, давай спробуємо. Тобто я їх зараз всі сюди загнав, і якщо вони будуть добре працювати, то можна буде це прибрати, звісно. Ну, мені здається, вони все ж таки будуть один одному заважати. Добре, подивимось, то вже таке. Так, він тут завантажив 16 людей. Якось дуже замало. Скажіть. Ну, 16 людей це не про що. В нього розрахований на 60. Ну добре, може там це в Херсоні щось забере. Хоча в Херсоні може бути зараз проблеми з трамвайним рухом. Зараз подивимось. Так, диви. В Херсоні майже нікого немає. Але тут біда, бачиш, з трамвайним рухом. Ось 62 людини на ось цій гілці. Треба вирішити проблему. Та тут по місту треба вирішити проблему. Добре, тоді зробимо так. Херсон, Львів, Бахмут. Керування транспортними засобами. Я зніму по одненькому вагону. Все одно вони не повні. Але інтервал залишу такий, який є. Так. Не хочу просто порушувати нічого. Інтервал мені подобається. Все, змінити. Добре, тепер поїхали сюди. Може бути таке, що просто, якби, люди не встигають приїхати на цей... на станцію та й все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а вони тут просто стоять чи що? Що трапилось? Оце що таке? Це звідки вони? Ага, тут просто червоний, який не дає їм виїхати. І вони їдуть аж туди. Давай спочатку спробуємо прибрати цей світлофор, котрий ось тут знаходиться. Ага. Ну, поїхали. Добре. Ну, тут якби, може, і вирішили проблему. Поки не зрозуміло. Ну, хоча б вони вже не затримуються. Диви, зразу зменшилась кількість людей. Ну, все одно зараз я проїдусь, подивлюсь. Зелененька лінія. Он він поїхав. А ну давай, як ти завантажуєшся? Може вони там стояли постійно та цей, як його не могли проїхати? Може бути і таке? І завантажився він повний. Ага, тобто вони почали рухатись і зразу цей. Проблема зникла. Добре. А ось тут 6 людей чекає. Або чекало. Ага, зразу їде наступний, тобто заберуть. Тут інтервал добрий.
Ага, все, забрали. Ну все, тут трохи підналаштували. Тепер давай дивитися тут. Зелененька лінія. Ось навантаження йде на зелененьку лінію. А скільки їх тут трамваїв? 3. Просто хочу подивитися четверту додати чи ні. А, ні, встигають все. Все. Вони встигають це зробити. 0. Тобто ось тут тільки прибрали світлофор. І все у нас запрацювало добре. Так, що у нас тут виходить? Диви, більше людей стало. Херсон, Львів, Бахмут. Хочу сказати, повненькі тепер почали їздити. Ну, поїхало. Там треба зараз буде дошки подивитися, ті, що я дивився. Трохи додати автівок. І так, зараз по всім лініям покатаємось, пройдемось, глянемо, що у нас як де відбувається. Ну, не заважають. Згоден, не заважають. Тоді можна буде оцю використати в якихось інших цілях. Так. 21 завантажив, той попереду поїхав. Ну я поки не буду оцю гілку прибирати. Так, їдемо. Я навіть і не думав, що дальнього сполучення так буде впливати. Ага. Все, повненький він завантажився, 40 людей. 57. Тобто вони звідси всі повненькі почали їхати. Так що проблема була в тому, що якби не могли вони по місту рухатись. Чи як? Що, повертати назад кількість вагонів? Ну диви, тут якби є два шляхи. Або повернути назад ту ж саму кількість вагонів, котра в нас була, або просто додати зараз, диви, 95, почали швиденько збиратися. Тобто міський транспорт ось тут почав працювати. Або додати ще плюс 2 на гілку. Вони не впораються, треба збільшувати. Скільки їх наразі? Їх наразі у нас 6. Давай, 1. 1. Зробимо. Давай, виїжджай. Це зараз інтервал руху повинен... Так, 101 секунда інтервал руху. Збільшити. Просто я вважаю, кращий інтервал руху, вірно, там пишуть в коментах, кращий інтервал руху, якби, зменшити, чим додатково додати ще декілька вагонів. Можна буде навіть зробити так, щоб, якщо збільшити інтервал, якби, зменшити інтервал руху, можна вагони буде прибрати і по одненькому їх зробити. Коротше, дуже багато чого можна зробити. Головне, щоб воно відпрацьовувало. Ага. І що? І ти у нас повний. Може навіть ще один прийдеться додати. Добре, я зараз з ним поїду. Там треба подивитися, що в нас в місті Львів. Ми ж там теж трохи міський транспорт налагодили, вірно. В Бахмуті міський транспорт налагоджений. Ось тут мені писало, підіймай дорогу, я потім підійму. Ось тут теж треба буде дорогу і щось з нею там попрацювати, теж попрацюємо. То вже такі дрібниці, я на них виділю серію, будемо там все відпрацьовувати. Все будемо поступово робити. Але кажу зразу, якщо підуть лаги такі серйозні в грі, то ж вибачайте, у мене коли сильно лагає гра або сильно просідає FPS, я дуже довго не можу грати. Ого-го-го-го-го.
Київ, Львів, Охтирка. 154 людини. Ого-го. Ого-го. Серйозно. Київ, Львів, Охтирка, ось він під'їжджає. Це ми там по одненькому вагону прибрали, вірно? Так, зачекай, да я ось тут зараз налаштую те, що хотів. Дошки завод. А потім вже повернусь до вас. Тут норма у нас 104. А скільки приймає завод? Постачальник. Завод приймає 198, тобто 200. Зараз я норму тут зроблю 200. Угу. Ну, якщо тут 104, просто 4 додати, та і все. Або замінити транспортні засоби. А в нас же нові транспортні засоби. Ні, в нас і ті, які були, такі. Просто добавлю тоді 4. Ось так. Все, є. Тепер повертаємось, де там той хлопчина. Від'їжджає. Що, може, напевно, все ж таки зменшити інтервал руху. Ну, як на мене. Ну, зараз він доїде до цієї Охтирки, подивимось. І треба буде подивитися міський транспорт в цьому. В Києві. В Києві подивитися міський транспорт. А цей потяг, що він? 61 людина, каже. Ну, останній місяць він чомусь пішов в мінус. Може, за того, що ми чіпаємо міський транспорт. Ну нічого, нехай їздить. Угу. «40 людей повний. Щось мені здається, отой дальнього сполучення прийдеться або прибрати, або трохи по-іншому підналаштувати. Я навіть не знаю як. Можна буде, знаєте, як зробити? Забезпечити повністю Київ. Повністю Київ забезпечити. І можна навіть гілку буде від Києва до Херсону зробити. І хай вони там між ними їздять. Дальнього сполучення. Можна буде зробити так. Але це не 100%. Так, тут теж купа людей, дивись, 77. Там он теж купа людей, 73. Тобто треба збільшувати кількість автобусів. Та тут прибудувати повністю місто перебудувати повністю. Добре, потім позаймаюся. Зараз поки. Скільки у вас? 3. Давай я додатково вам. Ну, ще 3 накину, потім подивлюсь, додавати чи ні. Ага. 19 звідси він забрав. І поїхали. Напевно, зараз при міських прийдеться збільшити, бо ось ці гілці. Слухай, це ж я поки міський налагодив транспортні засоби. Це ж вони, як тільки бачать, зразу всі їдуть туди. Тобто така велетенська хвиля, котра хоче поїхати. А коли ця хвиля закінчиться, тоді як? Так. Що у нас тут виходить? Тут охоплюється все місто? Ну, майже. Можна сказати, все місто. І скільки у нас тут? Ага, тут все добре працює. 53 секунди, вони рухаються. Так, тут зрозуміло. Тобто, ось звідси вони маненько забирають, просто треба буде позайматися містом Київ, збільшити там товари, котрі сюди будуть доставлятися, і все буде добре. До речі, товари. Що у нас тут? Оу.
Ну ось хто казав, треба тут замінювати все. Ось давайте і замінимо. Почнемо з цього. З лісу. Так. Вантажі. А що він. Чим вони у мене, до речі, займаються? А, вони ще інструменти перевозять. Тобто, треба їм тоді оцих ставити. Виходить. Тентовий. Замінити. Є. І інструменти. Керування. Вибрати. Так, ти в нас в місто будеш заїжджати, давай викиди трохи менше в тебе будуть. Тентовий. Замінити. Потім ще доналаштуємо. Тепер вони швидше будуть рухатися. Що у нас тут коїться? Ну тут все добре, поки не буду чіпати. Так, там є. Що у нас тут, люди? Тут треба міський транспорт в цій охтирці налаштовувати повністю. Повністю міський транспорт налаштовувати. Бо це не діло. Прибудовувати повністю місто, підлаштовувати, і тоді все буде добре. Добре. Це трохи пізніше цим будемо займатися. Ага. Київ, Львів, Бахмут. Це на дальнього сполучення. Все, я зрозумів. А де ти знаходишся, до речі? Ти знаходишся ось тут. Якраз я там подивлюсь, що у нас відбувається. Капець, тут рух такий! Ну якраз сьогодні покатаємось на всьому. На автобусах, на залізниці, на трамваях, на всьому, чому є. Бачу дуже багатецько цих. Стоп. А ну. Бачу дуже багатецько устаткування. А ну, хочу подивитися, скільки він забирає. Ага, вивантажив цей. Їжу. І скільки устаткування залишилось? 39 устаткування залишилось. Можна додати один вагон. По фінансам він виходить в прибуток. Так, керування транспортним засобом. Вагони. Де. Вантаж. І ще один давай. Місткість 117. Є. Наступний раз, коли приїдеш, повинен будеш все забрати. Так, це ми налаштували. Тепер поїхали сюди. Ти у нас їдеш. Бачите, як гра починає потихеньку якби підлаштовуватись. Я підлаштовую і вона підлаштовує, якби гра. Збільшується все. Так, тут є. Капець, скільки тут людей, диви. Я всього тільки трохи налаштування зробив. А, все, прибуток знову пішов цей потяг. Тобто міський транспорт налаштували і він пішов в прибуток. Угу. Так, скажи мені, будь ласка, Київ, Охтирка, Львів. Скільки? 200 людей? Так, я зрозумів. Добре. Ось тут зараз ще швиденько зроблю. Я не бачу. 11. Дві, напевно. Їжі. Керування. Дві є. Я бачу, що тут знаходиться цего, я до неї ще потім дійду, не переймайтеся. Вже почав тут. Ось вам і інспекція по лініям.
Ну що, я не знаю, давай додамо. Зараз частота руху 3 хвилини. 2 додамо, щоб їх 6 було. Ось так. Це вони звідки зараз будуть виїжджати? Ага, з Києва вони виїжджають. Ну виїжджайте тоді з Києва. Зараз подивимося. І скільки це інтервал? 128 секунд. Інтервал руху виходить. На швидкості 120 км на годину. Бачиш, якби, ну, можна було б запустити дальнього сполучення, але мені здається, краще приміськими попрацювати. Ну, це як на мене, це моя думка. Я не знаю, як набагато краще. Як ми вже побачили, що приміські теж добре працюють з дальнім сполученням. На дальнє сполучення теж прибуток пішов. Хоча не повинен був бути, але пішов. Ага. І що ти кажеш мені далі? І поїхали сюди. Зараз треба подивитися Львів, Херсон, Бахмут приміський. Як вони там добре відпрацьовують. Ми там один, виходить, додавали всього, вірно? Один додавали, повинно буде добре працювати. Тобто вже якби люди між містами починають зв'язуватись, там робочі місця, житло, і вони хочуть постійно рухатись, це нормально для гри. Скільки у вас там? Та ви серйозно. Так, ну 30-30, добре, ось тут. Є. Хопець, вони просто не можуть їх забезпечити. Дивись, 198 людей. Зразу наступний під'їжджає. Ано. Ну що? 158. Може наступний зразу під'їде, ні? Наступний ось їде. Ні, ну може впорається. Слухай, давай не будемо поспішати. Не будемо поспішати. Може вони зараз потік цей зможуть. А ну зменшується. Ага, все вірно. Вони вже присіли на Київ, Львів, Бахмут, ті, хто довго чекали, і поїхали туди. А цей майже повний, і теж прибуток пішов у нього. Херсон, Львів, Бахмут, до речі. Ну, майже вони якби швиденько все. Щось мені здається все одно. Тримається 200. Так, тут рух пішов. Що тут у нас дошка? 207, все добре. Статкування, зараз ще хочу подивитися, що там. Статкування Бахмут, де ти там? Я поки залишу, нехай там ці пасажири поїздять. Зараз подивлюся статкуванням. Може ще один треба вагон додати. Ось тут я теж бачу проблеми з їжею. З зерном навіть. А ну зачекай, поки я бачу. Їжа Херсон. Угу. А далі цю їжу Херсон. Бахмут устаткування. Бахмут. А що у нас до Бахмуту? Які товари доставляються? Устаткування у нас доставляється до Бахмуту. Ага. Так, оце що? Тобто хочу сказати, що треба збільшити кількість автомобілів. Їжа Херсон.
Ну давай збільшимо. Зараз норма 200. Норма 200. Я подивлюсь, скільки тут видає. Ну він 200 видає. Ви повинні все забирати. О, що там в Бахмуті? Київ, Львів, Бахмут. 73 людини. Добре, давай трохи збільшимо. Зараз 25 транспортних засобів на 5 збільшу. 30 транспортних засобів. Норма 240. А скільки замовляє за завод? Скільки замовляє постачальник? 200. Ну вони повинні якби все забирати. Але тут написано транспорт 98, скоріш всього, що вони там десь на перехрестях, на світлофорах стоять і може трохи зменшується якби ефективність. Ну все, на 5 додавали, повинно нормально працювати. Поїхали з тобою, устаткування. Угу. Хтось там казав, знижується швидкість, я ось якраз і подивлюсь. Ну, можна сказати, зовсім трохи знижується на тому підйомі швидкість. Зовсім трохи, але це за того, що в нього якби він не дуже потужний. Ну, частота тут виходить все одно. 11 хвилин не дуже сильно впливає на ту затримку, котра в нього є. Так. Я так розумію, нафта працює ідеально. Ми нафту майже тоді не і чіпали. Так, ось ти заїжджаєш. Ага. Скільки залишилось? 30 залишилось. Ну, давай ще один вагон. Керування. Критий вагон. Ось тобі ще один. 10 вагонів. Повинен все забрати. Зараз я подивлюсь. Споживач. Ну, написано, Бахмут споживає 96, і цей споживає Херсон 26. Скільки це у нас виходить? 122. 122 виходить. А в нього місткість скільки? 117. Тобто 3 одиниці. Ну, ми збільшили. Тобто зараз повинен буде все забрати. Так, тут розібралися. Добре. Там і є. Зараз ось тут подивлюсь, що тут з постачанням. 54. Там треба дивитися, повноцінно він забирає чи ні. Угу. Це ось цей. Ну, в прибуток він потихеньку йде. Іноді буває в мінус якийсь рік, але постійно в прибуток. Так, ось подяг нафта. Нафта забирається вся. Тобто він ідеально. Нафта просто ідеально працює. Добре. Зараз хочу подивитися, що з цеглою. Цеглою він приймає 239 наразі. 239 наразі цеглою приймає. Ну, я не знаю, слухай. Зараз я цегляний подивлюсь. Де він там? Цегла місто. Ось ти. Поїхали дивитися. Ага. Ну ти такий серйозний хлопець, я бачу. А ну мені цікаво, він... А ось цей хлопець на підйомі ось тут не втрачає швидкість.
Диви, як цікаво. Той обігнав. Треба збільшити, напевно. Зараз я подивлюсь, скільки там на станції, скільки додати. Він наразі може забрати... Скільки це? Ну, 200 не буде. 190 він може забрати там з копійками. Угу. Ти у нас заїжджаєш сюди, вивантажуєшся. Так. Скільки в тебе там місця? На 2 вагони десь залишає. Навіть більше. Вагони на 3 десь залишається в тебе місць. Капець, оце, напевно, саме прибутковий такий потяг. Він якісь просто шалено нереальні гроші дає. Так. Тут можна буде якийсь місток зробити, якщо дуже сильно захотіти, але я не знаю, на що це робити. Зараз подивлюсь. 11 хвилин інтервал. Так, він заїжджає на станцію. Ага, 394. Тобто тут навіть починає потихеньку пропадати. Угу. Ну скільки йому додати, я не знаю. Ой, не то натиснув. В нього міськість, як я казав, 190, там з копійками 195. 208. Ну ось 2 вагони я йому додаю. 17 у нього виходить. Я вже не пам'ятаю, скільки він максимально може прийняти. Так. Ну, зараз він повний поїде. 221. І поїхав. Давай, хлопч, я все зрозумію. Ну, можна, звісно, розділити їх на 2. Вони все одно прибуток якби приносять. Тобто 2 таких зробити, збільшити інтервал. Можна ще так зробити. Але знову ж це треба якби експериментувати. Тому що в нього якби споживання 4 мільйони. Вигідніше 1 робити. Це коли там прибуток супер шалений йде, тоді можна вже розподіляти на 2. Ось тут він 90 км на годину. Не втрачає він швидкість. Ось ці крокодили, вони не втрачають зовсім швидкість модернізовані. І заїжджає сюди. Все вивантажує, все забирає, і в нього 4 мільйони прибутка, капець. $4 мільйони прибутку. А ну ось ти наверх підіймайся. Ну що можу сказати по тому мостику? Ну, якби тепер він якби не набирає швидкість, просто тримає її. $202 він забрав. Зараз він, коли там на станцію заїде, я хочу подивитися, і скільки залишається місця. Капець, ми з вами вже накаталися. Ну, в грі, зразу хочу сказати, в грі тут і є таке налаштування. Ти їздиш по кожній гілці і дивишся по маршруту, як він відпрацьовує, і його доналаштовуєш. Якби на це розрахована гра. Ну, 1 або 2 вагони я ще можу додати. Вірно? І там звідти. 2 вагони я можу ще додати. 3 мільйони прибутку, капець. Зараз я подивлюсь, скільки там на станції. Нафтовий, напевно, трохи зупиниться. Бачу, вони з-за того, що вони дуже
довгі, вони один одному заважають. Тобто ось цей виїзний шлях треба якось буде по-іншому зробити. Може навіть містком підняти невеликим, щоб він не заважав. Тобто, коли ось тут він заїжджає, виїжджає, ніхто нікому не заважає. А ось тут, бач, вони трохи один іншому заважають. Ну добре, то вже таке. Дрібниці теж будемо добудовувати. 397. Ні, ну можна додати, щоб воно не пропадало. Так, добре, я додаю тобі ще 2 вагони. 1, 2. 250 місткість. Давай. Це ти ще довший став. Заважають, бач. Заважають один одному. Треба це виправити. Не подобається мені. Ні, то що вони трохи призупиняються, нічого страшного, але він би вже міг би доїхати до місця призначення і зробити вже свої справи. Так виходить, що йому треба чекати. Ну давай. Я повнісінький завантажився і поїхав. Залишилося в нього 196. Тепер треба деякий час подивитися. Максимально він зробив. Як він там буде відпрацьовувати. Що у нас з пасажирами, поки ми там дивилися на вантажні? Київ, Охтирка, Львів. Бачу тільки ось тут невелику проблему. Та ні, я не розумію. Ще один додати чи що? Ну було тоді, пам'ятаєте, 200, зараз 160. Через Київ, Бахмут. Я, напевно, один все ж таки. А ти? І цей в прибуток іде. Диви, вони всі в прибуток ідуть. Тобто вони всі... Вони всі в прибуток почали йти. «78». Давай, напевно, один. Один добавлю ще. Одненький. Ага. Є. Набудували? Капець тут скільки. О, а тут що? Київ, Львів, Бахмут. Ти диви, наскільки 113 людей хочуть поїхати на Київ, Львів, на дальньому сполученні. А в нього місткість там 100 всього. Капець, це я ще не з'єднав. Це я ще не з'єднав Київ з ось цим містом і ось цим містом. Це ще більше потім навантаження буде. На майбутнє. Капець. А де той потяг, котрий я їхав? А ось він. Новенький. Поїхали. Ой-ой-ой, а що там відбувається? Ой-ой-ой, я зрозумів. Коротше, це треба налаштовувати. Це вони таку велетенську пробку зробили чи що? Чи вони просто не встигають вивантажуватись, чи як? Ні, це їх треба просто прибирати. Потихеньку, один за одним, цілеспрямовано. Я позаймаюся цим потім. Не переймайтеся, я вже загубив той потяг, котрий я хотів. Це, напевно, він. Так, інтервал руху який у нас став зараз? 112 секунд у нас став інтервал руху. І поїхали. 40 людей з Охтирки, повненькі. Поїхали собі далі. Ага.
Ні, тут треба, напевно, ще додавати. Ні, якби не проти б я, але я бачу, що. Хоча. Диви, почали зменшуватись. Київ, Львів, Бахмут. Ага, це все на пересадження. Оце верхнє дальнього сполучення. Приміські, виходить, потихеньку почали. Ага, все. Приміські впорались. Приміські впорались. Ну, добре. Що у нас там з цим виходить? Почало потихеньку зменшуватися. І він якраз заїжджає. В нього прибутки капець. А що у нас там по залізниці виходить? Нормально у нас так 4 мільйони прибутка залізниця почала давати з нашими там налаштуваннями. І поїхав. Ой-ой, вже 50 хвилин з вами катаюся. Я вибачаюся, я просто захопився. Там їздити, там. Ну, ми якби налаштування зробили. Налаштування, таку інспекцію невелику зробили, і я скажу, вона пішла в прибуток, велетенський прибуток. Давайте, напевно, на цьому завершимо. Якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Якщо як щось є запропонувати або щось там зробити, то для тебе відкриті коментарі. Дякую тобі за перегляд. Ну і зустрінемося в новій серії, де теж будемо щось будувати. Скоріше всього, буду перебудовувати Охтирку. До побачення.